ЦВК визнала обраними 35 депутатів-мажоритарників та прийняла оригінальні протоколи від усіх 102 закордонних виборчих дільниць. Нині в засіданні комісії перерва, роботу мають відновити за півгодини, а поки маємо змогу поспілкуватися із кореспонденткою 5 каналу Оленою Соловйовою, вона на зв'язку із студією. Олено, вітаю тебе, тож скільки ще залишилось прийняти протоколів із мокрими печатками? Вітаю, Аню. Розпочну з того, що дійсно 35 народних депутатів-мажоритарників встановила сьогодні ЦВК. Більше половини переможців – це представники партії «Слуга народу», ще 8 самовисуванців, решта – представники інших партій. Крім того, ЦВК продовжує приймати оригінали протоколів із позначкою «уточнені», отже, повторно, але вже без помилок. Надали протоколи з мокрими печатками 6 окружних виборчих комісій. Це 65-та, це по округах 65-му та 66-му Житомирської області, 91-й, 93-й та 98-й округи Київської області і 193-й округ Схмельницької. Як повідомили голови цих ОВК, то помилки переважно були технічного характеру і ніяк на результати голосування не впливали. Водночас ще залишаються ОВК, які продовжують уточнювати свої результати і мають найближчим часом їх надати до ЦВК. Нагадаю також, що по кількох округах є рішення судів про повний або частковий перерахунок голосів. Йдеться про 64-й округ Житомирщини, 119-й Львівщини та 50-й в Донецькій області. Загалом вже зазначу, що станом на зараз основна цифра не змінилася. 197 ОВК надали оригінали документів до Центральної виборчої комісії. Ще від двох ОВК документи очікують. Йдеться про 69-й округ на Закарпатті та 198-й на Черкащині. Там затримки пов'язані із тим, що Центрвиборчком скасував перерахунок голосів, ініційований головами ОВК. Водночас Центрвиборчком завершив приймати протоколи від дільниць закордонного округу. Всі 102 дільниці надали документи, вони в опрацюванні ЦВК. Ну, власне, члени комісії мають повернутися до роботи після 19:30, а я тим часом нагадаю, що остаточні результати виборів мають встановити не пізніше 5 серпня, а також не пізніше 10 серпня їх оприлюднити, і після цього новообраний парламент матиме 30 днів, аби розпочати своє перше засідання. Отже, у вересні можемо очікувати, що новий парламент приступить до роботи. Студія